Доброго ранку за Вашингтоном і доброї другої половини дня за Києвом. Ми в «Голосі Америки» розпочинаємо трансляцію з конференції, присвяченій миротворчій місії на Донбасі. Її проводить Atlantic Council, це один з найбільш поважних дослідницьких установ в США, в Вашингтоні. Ця установа займається в тому числі дослідженням питання Росії, України, і справді дуже багато уваги приділяє Україні. Організаторами також виступили. Виступив Центр Розумкова. Зараз посол Джон Гербст вітає всіх. Він говорить, сьогодні ми будемо розглядати питання використання миротворчих сил. Хочу подякувати коспонсорам цієї події і також виконавчому президенту Atlantic Council, який приєднався до нас сьогодні. В Твіттері хештег є Future Ukraine. Future Ukraine, він виправився, тому що сказав Future Europe на початку. Добре, що мене прикривають тут. Він каже, це дуже так правильно. Наш головний промовець – це посол Курт Волкнер, який є спеціальним представником з питань Євразії та з питань України. І тому я хочу передати слово Курту, і потім збереться наша дискусійна панель. Thank you very much, John, for the invitation and the opportunity to say a few words at the start of the discussions today. Дякую вам за те, що мені приємно бачити багато моїх друзів, і я очікую на можливість цієї дискусії. По-перше, коли ми говоримо про загальні речі і конкретно про Україну, дві речі я згадую. Перше, потрібно дуже чітко уявляти, про що ми говоримо. Друге, це потрібно уявляти, що ми будемо робити далі, і дуже чітко артикулювати свої наміри. Перше, потрібно зрозуміти, як ми прийшли до цього часу. Україна була мирною країною більше 20 років після розпаду Радянського Союзу. Можливо, не дуже успішна, можливо, не вільна від корупції, можливо, не так швидко економічно розвивалася, можливо, не була такою об'єднаною по навколо мети своєї країни, але не було війни, не було етнічних конфліктів, не було етнічної ненависті. Це була країна, проблематична, зі своїми недоліками, ніколи достатньо не робила, але це була країна. Що ми побачили в 2014 році? Коли почалася стрілянина на Майдані, ми бачили, що президент наказав силам вбивати людей. Його відкинули парламент країни. Він був змушений тікати. Після цього не було масштабного насильства, не було етнічного конфлікту, не було розмежування. Це була травматизована країна, яка привела новий уряд, який намагався робити щось на майбутнє. І зараз ми пам'ятаємо цю фразу, маленькі зелені чоловічки, фактично це розвідники, це спецагенти, які намагалися розштовхати ситуацію в Криму. Крим був щасливо частиною України. Звичайно, там була розміщена російська військова база, і не було на той час ризиків того, що Росія забере цю частину, але розбурхування ситуації, розхитування ситуації призвело до
до цього незаконного референдуму, а незаконної анексії і визнання Росією цієї анексії. Це шокувало Захід, це шокувало світову спільноту, тому що інша країна силою анексувала, забрала частину цієї території собі. Цього не траплялося в Європі з 30-х років, з 40-х років. І що до чого це призвело? До серйозної відповіді Заходу на агресію. Я бачу, що Деніел Фрід тут серед нас, і ми розробили санкції. Він досяг успіху в роботі над цими санкціями. Це надзвичайно важливо. І те, що міжнародна спільнота дуже добре об'єдналася в цій оцінці того, що відбувалося. Це незаконна анексія Криму. І зараз загально відомо, що така незаконна анексія не є прийнятною. Але на цьому не зупинилися. Що ми бачимо далі? Повтор на сході України, на Донбасі. Цей конфлікт все ще триває. Просто для того, щоб останнє зазначене, 2017 рік – це рік найбільшого насильства в конфлікті в Україні з 2014 року. Багато людей думає, що, можливо, заморозився конфлікт, можливо, він заснув, зараз Мінські угоди, йдеться про якесь стримування вогню. Це проблема, але не криза. Це абсолютно неправильне сприйняття. Це справді криза. 2017 рік позначився найбільшим насильством. Остання ніч була однією з найбільш насильницьких ночей на сході України. Що зараз відбувається? Росія продовжує заперечувати свою роль, яку вона відіграє в цьому. Тому настільки важко вирішити це питання з самого початку. Росія говорить, що ми до цього не маємо жодної справи, ні до сил, яких вона контролює, якими вона командує, ні до сепаратистських урядів, які вона встановила, які вона може змінювати за своїм побажанням, як це було зроблено в Луганську, а лише минулого місяця. Росія наголошує, що нормандський процес мусить спілкуватися з представниками Донецьку та Луганську. Не мов би, це законні партнери. Росія наполягає, що Україна так робила. Україна намагається переконати Росію вивести війська і встановити миротворчу місію там, міжнародну миротворчу місію. Росія каже, ні, ви мусите говорити з представниками Луганської, Донецьку. Це тільки розмухує конфлікт. Тобто це потрібно пам'ятати, як ми опинилися там, де ми є. Друге, ми мусимо дуже чітко уявляти ситуацію. Хочу сказати, що врегулювання на заході України, на сході України означатиме мир, означатиме можливість людей повернутися до своїх домівок, функціонування нормального уряду, економічна діяльність, відновлення стосунків між людьми, чи між етнічними українцями, росіянами, татарами, будь-ким іншим. Ця можливість буде досягнена тільки через мир. А для миру потрібно, щоб Росія забрала свої війська звідти і припинила це керівництво і командування військами, які там є. Ми побачимо, чи Росія це зробить. Якщо Росія це таки зробить, справді міжнародна спільнота готова допомогти. Перше, ми хочемо бачити мир в Україні. Ми хочемо, щоб люди повернулись до нормального життя. Ми хочемо, щоб була безпека для всіх людей, які там є, чи для етнічних українців, чи для етнічних росіян, чи для будь-кого іншого. Я знаю, що Україна, Росія по-особливому ставиться до України, як до країни, яка знаходиться в орбіті її впливу, яка має
слов'янські коріння. І росіяни можуть змагатися за те, щоб завоювати, схилити до себе думки та серця українців, але це мусить робитися в мирний спосіб, в законний спосіб. А що ми бачимо, це окупація України. І це негативно впливає на Росію, тому що в Україні є більше об'єднання, є більше прихильність свій національній ідеї. Тому, дивлячись наперед, з огляду на те, яким поганим був 2017 рік, ми мусимо домогтися того, щоб 2018 був кращий. Сподіваємося, що буде більше миру, що росіяни сприймуть миротворчу місію. Дякую вам і бажаю найкращого на конференції. Хочу передати слово Джону. Дякую, Курт. Зараз ми представимо панель і почнемо дискусію. Ліворуч від мене це посол Сара Мендельсон. Вона раніше була в ООН, і вона є відомим експертом з миротворчих допомоги. Тепер ми маємо Олексія Мельника з Центру Разумкова. Він справжній експерт в національній обороні України. Потім Евелін Фаркас, колишній високопосадовець Міністерства оборони США. І також ми маємо посола Олександра Вершбо, колишній посол США в Росії і нещодавно високопосадовець НАТО. Тепер давайте розпочнемо нашу дискусію. І, по-перше, хочу прокоментувати, хочу, щоб ви трохи прокоментували про спіч Курта Воннегута. Перше, складно щось додати. Можливо, це було найкращий опис українського конфлікту, його початку і те, де ми перебуваємо зараз. Хочу наголосити на тому, що сказав пан Волкер. Важливо пам'ятати, як це почалося, і важливо не приховувати того, що відбувається. Джем Шер з Chatham House опублікував статтю, яка зветься «Класичний гамбіт Путіна». Це стосовно пропозиції миротворчої місії на Донбасі. І спочатку він питає, чи це пастка для України. Я би тут погодився з ним. Я б сказав, так, це пастка. А я б не сказав, що вона досконала, ця пастка. Є різні пропозиції стосовно миротворчої місії. Хтось говорить, що це пастка для України, інші кажуть, що це можливість, вікно для дипломатії. Я б сказав, що нам потрібно скористатися цим шансом як нагодою дипломатичною. Але потрібно завжди пам'ятати, що це спочатку задумувалося як пастка для України. Звичайно, є пропозиції, які я хочу сказати про три стадії в миротворчій місії. Перше, на лінії розмежування, потім на повній території Донбасу і потім підготовка до виборів. Я б оптимістично сказав, що буде тільки буде введено першу стадію, тому що вона відповідає російським інтересам. Стосовно того, що потрібно розглядати, коли ми будемо намагатися проводити переговори по російській пропозиції. Перше, потрібно дуже чітко зазначати, хто є сторонами конфлікту. Якщо в нас Росія є миротворець, посередник, то у нас будуть ті самі проблеми, які в Мінській угоді. Друге, потенційні
спойлери, хто зможе зруйнувати цю місію. Це будуть, можливо, з української кого боку, але однозначно будуть особи з російського боку, які будуть заважати цьому. І український уряд мусить усвідомити, що ми не можемо цих українських спойлерів контролювати, але Росія буде використовувати своїх осіб для того, щоб зашкодити миротворчій місії, так, щоб це слугувало інтересам Росії. І останнє, що я хочу сказати, нам потрібно дуже чітко говорити про те, куди ми можемо дійти, використовуючи пропозиції Росії про миротворчу місію. Можливо, насильство може припинитися, але в той же час ми наражаємося на величезний ризик того, що буде ще насильство на Донбасі, тому що так багато через таку увагу до східного конфлікту ми можемо спровокувати насильство на решті території України. Стосовно миротворчої місії, як це належить до Донбасу. По-перше, дякую за те, що ви сьогодні організували цю конференцію. Я думаю, важливо розкрити це питання, дуже серйозно поставитися до можливості миротворчої місії. Навіть якщо це чисто теоретичне таке завдання, давайте на секунду уявимо, що це справжня пропозиція. Я думаю, що якщо ми подивимося на уроки різних миротворчих місій, завжди потрібно говорити про те, що сторони конфлікту не беруть участь в миротворчій місії. Це справді робота генерального секретаря ООН. Генеральний секретар буде призначати спеціального представника з цього питання. І цей спеціальний представник мусить контролювати і миротворчі сили, і внутрішню цивільну адміністрацію. Генеральний секретар прийшов на цю посаду, зазначивши важливість реформи ООН. І також він наголосив на тому, щоб миротворчі місії не були долучені до корупції, щоб не було сексуальної експлуатації та інших зловживань. Тому ООН часто каже про політику нульової толерантності, але ми знаємо, що насправді є корупція, існує корупція в миротворчих місіях. І це буде велика перевірка, якщо справді будуть вчинятися якісь злочини, потрібно розслідувати, потрібно переслідувати тих миротворців, які долучені до цих злочинів, і як на рівні ООН, так і всередині країни. І я думаю, що для 21 століття треба вважати на роль соціальних медіа. Це загроза дезінформації. Миротворчі місії фактично не мають загального підходу до соціальних медіа і дезінформації, але з огляду на роль соціальних медіа, використання цих ЗМІ в політичних цілях, потрібно дуже серйозно поставитися до цього, можливо, у співпраці з компаніями, і подумати про те, що і як потрібно зробити, щоб миротворча місія попереджувала і зменшувала роль дезінформації. І, будь ласка, ваш коментар тепер. По-перше, я 100% погоджуюся, що якщо є можливість дипломатії, якщо є можливість обговорення миротворчої місії, потрібно це робити, незважаючи на
все, всі загрози. Я є з Східної Європи, американка, але з походження зі Східної Європи. Тому так говорю. Але я дуже скептично ставлюся до того, що справді президент в Кремлі хоче вирішити питання в Донбасі, навіть не говорячи нічого про Крим. Тому я думаю, що тут потрібно, як кажуть американці, з сіллю поставитися, критично поставитися до цієї пропозиції і залучати всі сторони, включаючи Росію. Тому, якщо є миротворчі сили, потрібно завжди пам'ятати, що росіяни є стороною конфлікту. Вони не можуть брати участь в миротворчих силах, але це важливо, тому що росіяни беруть участь в місії ОБСЄ, і вони не дуже конструктивно поводяться в цьому контексті. Мене непокоїть декілька речей, і, можливо, це обговорення миротворчої місії приречено на поразку з сторони Кремля, тому що росіяни хочуть контролювати політичний процес і прийняття рішень Україною. І ситуація, в принципі, є керованою з боку українського уряду в Україні. Але нещодавно росіяни вийшли з російсько-українського каналу спілкування військових. Це щось подібне до того, що, наприклад, американці та росіяни мають на Близькому Сході. Тобто ця система, ця СЦКК, воно мало на увазі, щоб не було зовсім безконтрольної ситуації. А зараз мені дуже прикро бачити, що ця ситуація змінюється. Тобто, мені здається, Путін хоче збільшити тиск, збільшити насильство в цій конфліктній зоні для того, щоб тиснути на НАТО, на США та союзників. І тому я скептично ставлюся до миротворчої пропозиції Росії. І особливо, що Росія може дозволити контроль над міжнародним кордоном між Україною та Росією. Ви також говорили про миротворчу місію. Тепер слово пану Вершбоу. Мені приємно бути тут і обговорювати питання миротворчої місії на Донбасі, хоча я з таким же скептицизмом ставлюся до пропозиції Путіна. Але потрібно, щоб за столом переговорів ці пропозиції були протестовані, ці пропозиції Росії. І мені приємно, що проводяться такі переговори з Сурковим. Мене не дивує, що Сурков зробив кроки назад в Білграді, хоча і Putin's Nova Russia project. Хоча і позиція Заходу змогла добитися до того, що Росія полишила свій проект Новоросії, але все ж таки Росія не припиняє свою політику окупації. Тому так як в Росії є наближаються президентські вибори в Києві, є дестабілізація, і насправді метою окупації Донбасу є дестабілізація в Україні і руйнування європейського майбутнього в Україні. Але плани Путіна можуть змінитися після виборів. І виклик той, що час не грає на користь Путіну. І Росія бажала би зняти з себе санкції.
Але для цього звичайно, для цього потрібна миротворча місія набагато більш потужна, ніж те, що пропонував Путін. Якою як мусить виглядати миротворча місія? По-перше, це коли ми говоримо про дотримання миру, це фактично залежить від згоди Росії. Але в той же час ми не можемо покладатися на їх політичну волю в цьому. Мінські домовленості встановлюють певні стандарти, але справжнього механізму втілення немає. Тому це питання внесення змін до мінських домовленостей, а також їх розширення. Do what they have to do, which is to withdraw their миротворча місія може стати таким виправданням для Росії, для того, щоб вивести з тисячі своїх солдатів з Донбасу, а також забрати звідти своє устаткування і військову техніку, а також розпустити бойовиків, які є там. І, звичайно, однозначно потрібно встановити контроль над міжнародним кордоном. Це означатиме, що Росія не зможе повернути цих солдатів та військове устаткування, тому що раніше Росія робила це безкарно. А миротворчі війська, звичайно, те, що він говорить про загрозу української Серебряниці і можливості ще ескалації насильства. Коли ми говоримо про те, що буде робити Путін, то Путін говорить, виправдовує свої дії тим, що він захищає російськомовне населення на Донбасі. І, звичайно, миротворча місія може створити умови для повернення біженців, повернення переселенців, поновлення сільськогосподарського виробництва і економіки на окупованих територіях. Можливо, ми говоримо про аналогію з Східною Словенією в 90-х роках. DNR and LNR institutions. This would allow a more gradual return of Ukrainian political and judicial institutions, which may not be immediately welcome. Доброго дня. У нас відбулася зміна перекладача. З вами щойно працювала Оксана Бедратенко. Її міняє гірший перекладач Олексій Кузьменко. І найважливіше завдання для миротворців – це створення безпечних передумов для проведення виборів, які, з свого боку, є ключовим елементом мінських угод. Засертифіковані міжнародною спільнотою вибори дозволять розблокувати такі пункти мінських угод, як імплементація закону про спеціальний статус, проведення амністії та відкриють шлях до відновлення Україною контролю за міжнародним кордоном, власне, України. Очікується, що це відбудеться за кілька місяців після, власне, виборів. Ще кілька думок. Будь-яка миротворча сила повинна бути мати мандат на те, щоб швидко зайти і замінити контрольовані Росією території. Це має відбутися у дуже обмежений період часу. Між тим, треба відзначити, що у типовій ситуації миротворчі місії ООН займають тривалий час, місяці і місяці, навіть на своєму начальному етапі, просто для того, щоб прибути на певну територію. Тож, можна сказати, що, можливо, можуть бути деякі переваги у тому, щоб делегувати мандат ООН міжнародній коаліції країн, якби хотіли у цьому працювати, під головуванням потужного лідера. Відповідно, до миротворчої місії не можуть входити ані Росія, ані Україна. Ймовірно, що Росія виступатиме проти того, щоб членами місії були країни НАТО, тому у Європі можна розглядати країни, які не є членами НАТО. З точки зору країн СНГ, це будуть країни, які не мають поганих відносин з Києвом.
Я думаю, можна говорити про країни Латинської Америки, Монголію, Японію, Австралію. Існує багато можливостей, варіантів, але сама кількість миротворців має бути серйозною. На мою думку, це може бути 20-30 тисяч. Тож навіть той варіант, який я описав, це його не буде просто реалізувати. Можемо говорити і про багато інших питань, про тривалість місяців у прив'язці до ОБСЄ. Особливо складно буде важко вести, вибудовувати відносини з місцевим ополченням, які, між іншим, функціонування яких дозволено з угодами. І також треба думати про те, як переконати Путіна, що його інтересам відповідає піти на всі ці кроки і, власне, вдатися до реального втілення, до цих кроків у реальному вимірі, а не на рівні їх симуляції. Є серйозні питання щодо роботи з українцями. Порошенко справді першим запропонував миротворчу силу, але, здається, досі не продемонстрував рішучості, власне, піти на ці кроки. Окрім того, ми маємо зважати на те, що Порошенко втрачає свою популярність серед громадськості, серед лідерів. Я перепрошую, помилка перекладача, йшлося про популярність Мінських угод, а не президента Порошенка. Якби росіяни виконали все, щодо чого вони взяли на себе зобов'язання відповідно до угод, існує серйозна підозра щодо відданості росіян філософії угод. Вони вважаються, що вони можуть піти на різні ошукання і таке інше. Грузини можуть розказати вам про власний досвід із роботою з миротворцями тоді за допомогою ООН. Частина Грузії не повернулася до Грузії, а стала захищеним ООН анклавом. Між тим, повернувся ці зауваження, я не бачу іншого виходу з ситуації. Якщо Росія хоче побачити нормалізацію відносин з Росією і Заходом, Росії доведеться почати з виправлення ситуації в Україні. Ви прекрасно підвели нас до наступної частини нашої розмови. Що ж, давайте говорити про Україну та її зобов'язання в відповідності до Мінських угод. Тож, абсолютна правда те, що ви сказали. Мінські угоди дуже контроверсійно, суперечливо сприймаються в Україні, але між тим, перепрошую, ми щойно зіткнулися з технічною проблемою. Так, звук відновлено. Я не чув запитання, відповідь речника. Як ми побачили нещодавно, кілька лідерів політичних сил, народних депутатів в Україні зробили серйозні, дуже сильні заяви проти того, що ви щойно описали. І, на мою думку, ця проблема була закладена у власні Мінські угоди. Президент Порошенко, на краще чи на гірше, взяв на себе зобов'язання, виконання яких не залежить від нього. Відповідно до Конституції, ці рішення ухвалюються парламентом. Ми пам'ятаємо, що у 2015 році, коли президент Порошенко зробив все можливе для того, щоб провести рішення щодо Конституції через парламент, кілька українських солдатів втратили своє життя у ході мітингу перед парламентом. Тож я песимістично налаштований щодо можливості українських політичних лідерів виконати політичну частину Мінських угод. Водночас, я думаю, що остання річ, яку я б підтримав, було б наполягати на тому, що Україна має виконати політичну частину Мінських угод. Хто ще хоче прокоментувати? Якщо ні, я маю репліку. Я думаю, що ви праві у тому, що це надзвичайно
складне політичне питання для України. І ви навели свідчення, чому це фактично може бути неможливим. Я також прокоментую на основі мого досвіду в Україні, який поступається вашому. Мій коментар у наступному. В українському політичному класі є схильність грати у політику з питаннями національної безпеки. І те, що ми спостерігаємо зараз, це саме політизація питань національної безпеки. Мені здається, на основі розмов з багатьма людьми, які в Україні роблять певні заяви. Мені здається, що якщо дійде до можливості реальної угоди по цих питаннях, то серйозні аргументи друзів України на Заході може штовхнути нас у вірному напрямку за цими питаннями. Я не стверджую про це як про гарантію, але думаю, що така можливість є. Але ми побачимо це у випадку, якщо нагода буде реальною. Ну і друге, чи можуть росіяни реально вести себе серйозно щодо миротворчих намірів? Ми пам'ятаємо, як ми відреагували на пропозицію Путіна з приводу миротворців. Вона була цікава, але невідомо, чи вона була серйозною. Ми можемо говорити про різні думки, які звучали, лунали з Росії, які можна сприймати як підтримку миротворчих планів. Тож питання, як підштовхнути Росію до повернення окупованих територій на Донбасі? Оце моє питання до вас. Я думаю, питання у тому, щоб мати гідні інструменти тиску, впливу на Кремль. Щось, що адміністрація ще не зробила, це ухвалення рішення про летальні оборонні озброєння для України. Звісно, йдеться не про те, щоб Україна мала змогу виграти війну на полі бою. Мені здається, що якби Україна спробувала відвоювати захоплені території, вона б втратила підтримку Заходу і програла б такій війні. Між тим, надання зброї було б з боку США, було б сигналом Путіну, що Росія не може тримати конфлікт на сьогоднішньому на нинішньому рівні безкінечно і зрештою буде втрачати більше своїх військових та інше. Appeal for Putin would be, you know, seeing a way out of the international doghouse that he's been in for the last four years. And despite the bravado, говорячи про те, у чому перевага мирних плану щодо миротворців для Путіна, це дає Путіну змогу вийти з цієї ситуації, покінчити з міжнародної ізоляції, виключенням з міжнародних круглих столів. Я не думаю, що ця ситуація, в якій Путін хоче лишатися безкінечно. Я думаю, Путін вже переконався, що жодних особливих угод з президентом Трампом не буде, Конгрес про це потурбувався. Тож я думаю, що вихід з-під санкцій, покінчення з ізоляцією – це те, що може привабити Путіна. І одночас введення миротворців на схід України дозволило б Путіну стверджувати, буквально заявити російським націоналістам, що, мовляв, він таким чином за допомогою цього маневра врятував бідних російськомовних на сході України від геноциду. Ну, а я знову ж нагадаю, що Конгрес потурбувався про те, що президент США не може одним помахом руки зняти санкції з Кремля без виконання власної Росією Мінських угод. Я хочу додати до цього те, що частиною наших інструментів впливу на Кремль і the Trump administration has now authorized the Georgian government to purchase from the United States. І це не говорячи про летальне озброєння для України. Я хочу нагадати, що нещодавно адміністрація США дозволила грузинському уряду закуповувати летальне озброєння у США.
Поруч з цим я хочу сказати, що ми з США маємо чітко комунікувати до Росії, що якщо угоди не буде, якщо Росія не покращить свою поведінку у Донбасі, санкції буде посилено. Говорячи про Конгрес, я думаю, що вони також налаштовані на те, щоб посилити санкції. І знаєте, поспілкувавшися з законодавцями, персонально мені здається, що там нові санкції будуть драконівськими за своїм характером. Тож мені здається, Путін має розуміти, що якщо він не піде на угоду з приводу миротворців, то отримає посилений тиск чи то від Білого Дому, хоча я вважаю, що це мало ймовірно, а чи то від Конгресу. Тож, я думаю, це важливий аспект. Тиск на Путіна. Не буде угоди, а будуть сильніші санкції. Інше, якщо Путін і не піде на угоду з приводу Донбасу, лишатимуться санкції, накладені через Крим. І я не думаю, що Захід відійде від санкцій, накладених на Росію з приводу незаконної анексії Криму. Я переконаний, мені здається, що ми на цьому наполягатиму. Думаю, що Конгрес стоятиму на своєму, а такі люди, як я, будуть тиснути на Конгрес. Аж так, підкреслюю, якщо навіть і буде угода щодо Донбасу, ми не можемо просто перегорнути сторінку у питанні Криму. Who are living in Südtirol, which of course was historically part of the Austro-Hungarian Empire, now is part of the state of Italy since World War II. Давайте дивитися на рішення, які ухвалюються у Австрії щодо паспортів для осіб, які живуть в регіонах на кордоні з Італією. Це може мати певні наслідки для цілого регіону. Давайте подивимося на те, як в Угорщині відреагували на подію Криму. Там президент Орбан заговорив про угорську меншину в Україні і таке інше. Загравання з етнічним націоналістом може призвести нас до дуже сумного кінця, якщо ми не будемо вирішувати ці запитання. Кілька років тому я працювала у Росії, ми досліджували громадську думку щодо Чечні, і ми встановили що громадськість дуже гостро реагувала на вартість війни та людські втрати, пов'язані з війною у Чечні. Я думаю, що питання людських втрат – це серйозний важіль впливу, і це та ділянка, де уряд Росії, росіяни взагалі є дуже чутливими. Я думаю, що ми маємо у нашому запасі певні кроки, якщо і не у сенсі створення певної ситуації, на Донбасі, то принаймні у сенсі створення певної ситуації на папері, яка б переконала росіян у вигоді від миротворчої місії. Водночас я хочу говорити про те, що в нас є можливість зробити цю миротворчу місію дуже передовою. Давайте думати про те, яким має бути склад жінок у цій місії, бо зазвичай, коли говорять про миротворчу місію, йдеться про переважно дуже чоловічу силу. Але давайте аналізувати і про те, як громадськість буде брати участь у гуманітарній допомозі. Давайте говорити про реальну оцінку потреб населення, говорити про нові сучасні інструменти підготовки до цієї місії та її проведення. Якщо виходити за межі рамки України-Росія, ми маємо розглядати саму можливість миротворчої місії як шанс показати, якою має бути миротворча місія у 21-му сторіччі. Знаєте, у мене був шанс провести тривалий час у сінній
not just the number of troops, but the deployment. Because if you compare Slavonia, it was such a tiny area in east of Croatia. На сході, на сході Хорватії, якщо порівняти ту територію з Донбасом, то мені здається, що найменша кількість мертвосів, яка знадобиться, то було б 20 тисяч. Але мені здається, йдеться про 50 тисяч мертвосів. Інше питання – це... Which was Belgian general, NATO general. Склад, I think it was one of the important points to have NATO. Наприклад, у Словонії, peacekeeping and backup. На території Сіні Словонії, mandate, Хорватії. Should be strong mandate. Ми мали батальйони на чолі з близьким генералом. Мандат миротворчої місії має чітко затвердити, що в разі будь-якої risk of getting direct confrontation with the Russian Federation. Випадок будь-якої будь-якого конфлікту буде обумовлено та попереджено саму можливість прямого конфлікту миротворців з Росією. На відміну від Словонії, де був наявний реальний природний кордон у вигляді річки Дунай на сході України, ситуація буде абсолютно іншою. Against gangs that operated in the area. Працюючи там на сході Хорватії, мені довелося приймати дуже серйозні рішення щодо використання наявних сил для протидії хорватам, для протидії місцевим бандам і таке інше. Нам треба зважати на те, що миротворча місія у Росії може стояти перед ризиком прямого конфлікту з Росією. Тут експерти згадують, що Росія також брала участь у миротворчій місії, про яку ще говорив речник. Так, миротворча місія має містити елементи військові, поліційні, громадської адміністрації. Все це знадобиться для того, щоб керувати раніше окупованою територією на перехідний період. Також треба думати про те, яка країна візьме на себе функції лідера в можливій миротворчій місії на сході України. І давайте подумати про питання забезпечення правопорядку після того, як звідти підуть бандформування. Для цього також знадобляться люди, можливо, десятки тисяч людей. Мені здається, що треба вже говорити про проведення рекрутування правоохоронців для цієї місії. Мені хочеться запропонувати думку перед тим, як ми перейдемо до наступної фанції. Ситуація в Україні перекликається з перспективами миру на Донбасі. Давайте подивимося на те, як Росія оцінює ситуацію на Донбасі. Ми побачимо наступне. Після президентських виборів у США, навіть перед тим, коли шанси Трампа стати кандидатом від республіканської партії, Росія значно зменшила свою готовність брати участь у переговорах щодо України. Росія чітко показала, що сподівається на певну дуже преференційну угоду зі США. Тоді ж після перемоги Трампа ми буквально могли почути шум святкування у Росії, настільки вони очікували переваг після обрання Трампа. Тепер все це зупинилося. Тепер Кремль, очевидно, спостерігає, що
президент США більше не бачить перспектив для якихось преференційних угод з Росією. Конгрес про це також потурбувався. Між тим, в останній час, особливо внаслідок особливої ситуації в Україні, проблем з боротьбою з корупцією, дуже незвичні обставини навколо Міхаїла Саакашвілі, здається, що у Росії починають знову зважати на варіанти своєї політики щодо України. Можна сказати, що нам просто чекають, коли Україна знову зануриться у сум'яття. Тож, мені здається, в останні 6-7 тижнів ми спостерігаємо певну зміну ставлення до перспективи вирішення ситуації на Україні з боку Кремля. На мою думку, це окремий приклад того, наскільки важливо, щоб влада у Києві зрозуміла, наскільки важливими є питання національної безпеки і займалися, власне, будь-якою своєю іншою діяльністю з цим розумінням. We had several very, very knowledgeable people from Ukraine who wanted to join the panel after we were already full. Я хочу визначити, що ця наша подія привернула серйозну увагу у Києві. Ми не змогли всіх прийняти, але я хочу дати можливість поставити запитання, якщо перекладач не помиляється, колишньому лідеру адміністрації Донецька Миколаєнку. Дякую, пане Гербс. Дякую всім, хто організував цю надзвичайно важливу та значущу подію. Я дуже ціную те, що Сполучені Штати тепер глибше залучені до мирного процесу в Україні, глибше, ніж це було рік тому. І посол Волкер здійснює важливу роботу. Він вже провів зустрічі з паном Сурковим. Але хочу привернути увагу до важливої помилки. Я справді вважаю, що майбутнє України та Європи пов'язані. Я думаю, можна сказати, що зараз майбутнє тіло Європи твориться в Україні. Якщо ми приймемо анексію Криму, якщо ми погодимося на те, що конфлікт на Донбасі відбуватиметься за сценарієм Росії, це зруйнує безпекову систему Європи, яка була усталена у гельсінських угодах. Коли ми говоримо про Україну, ми маємо розуміти, що існують певні ідеї в Україні з приводу того, як може відбутися мирне повернення територій. Тож мене дуже засмучує те, що перша пропозиція щодо миротворчих сил прийшла до ООН від Росії, а не від України. Всі ми тепер обговорюємо російську пропозицію, російський варіант резолюції. Два роки тому на Мінській безпековій конференції пан Тарута, мій друг, з яким я працював в Україні, запропонував ідею, вона була запропонована президенту Порошенку, про можливість лідерства України під час лідерства України у Радбезі ООН підняти питання миротворчої місії. Пройшов час, і тепер ми говоримо про пропозицію Путіна щодо миротворців. Я ж хочу подякувати пану Вершбоу і наголосити на тому, що дуже важлива частина миротворчої місії є громадська цивільна адміністрація. Ми підготували план з трьох складових – легітимності, безпеки та довіри. І справді безпека дуже важлива, але без легітимної влади на цій території ми не зможемо об'єднати, повторно відновити Україну та повернути Донбас. Коли ми повертаємося до Мінських угод, я абсолютно погоджуюся з моїм українським колегою щодо того, знаєте, я скептик у питанні того, чи можна прийняти Мінські угоди. Українське суспільство не сприймає Мінські угоди. На жаль, президент Порошенко
наволодів усією необхідною владою на час схвалення цих угод. Я був біля Ради, коли було вбито українського поліцейського, коли відбувся вибух. І я абсолютно переконаний, що якщо зараз буде здійснено спробу проведення певних угод через непопулярну в суспільстві парламент, все це призведе до вибуху ситуації в Україні. Я знаю, що це непопулярно, але це реальність. Нам треба думати про те, як змінити формат. Нормандський формат, мінський формат. Тепер, після трьох років, можна сказати, що якийсь прогрес було здобуто, але більше це не є ефективно. Без присутності США, без присутності США за столом переговорів, бо і цю функцію зараз виконує пан Волкер, миру не буде, і це не лише моє бачення. Коли ми говоримо про Мінськ, нам треба пам'ятати, що Мінськ, Білорусь — це колишня радянська республіка. Якщо ми шукаємо справді нейтрального місця, давайте шукати інше місце. Це не має бути НАТО, це не має бути Росія. Але давайте подивимося на Відень, це штаб-квартира ОБСЄ. Можливо, це може бути центром переговорів. Інше питання — це мандат миротворчої місії. Та і коли ми починаємо говорити з точки зору миротворництва, то хто ж є нашим партнером за столом переговорів, або хто є противагою? І ми повертаємося до питання сепаратистів на сході України. Зміна перекладачів. To United Nations, to all international community, to help with establishing international interim administration, and only after that we can try to reunite Ukraine. And another каже, що тільки після міжнародної миротворчої місії можна об'єднати Україну. Після 4 років пропаганди там неможливо провести вибори. Потрібен перехідний період з озброєними людьми чи ні. Якщо ми повернемося до мінських угод, ми можемо подивитися на те, що йдеться про Конституцію. І в тільки одна хвилинка, не більше. І російська пропаганда каже, що потрібно, щоб Україна змінила свою Конституцію. Але вони говорять про нову версію Конституції. Яка тут різниця? Росіяни кажуть, що ми мусимо надати цим регіонам якісь особливі права. Але чому люди в Луганську, Донецьку мають отримувати інші якісь особливі права, порівняно, наприклад, з Закарпаттям? Коли ми говоримо про нову Україну, ми, люди, які вже багато років провели в Донецьку, розуміємо природу конфлікту. Потрібна нова Конституція України, Конституція, підтримана народом. Тому що Конституція насправді дуже відрізняється від того, що, наприклад, мають Сполучені Штати. Сполучені Штати говорять про те, що там починається про те, що ми є народом США, і ми вирішили так-то, так-то. А українська Конституція говорить, ми Верховна Рада від імені народу України робимо те-то, те-то. Тому я думаю, що так і є. Після цієї адміністрації, і я переконаний, що там буде створена ця тимчасова адміністрація, потрібно залучити людей
до створення нової України, не просто для того, щоб дати можливість їм вибирати представників до Верховної Ради. Цей процес може об'єднати Україну, створити національну ідентичність, згодженість навколо того, що яку країну мусить отримати ця країна. All right, floor is open. Так, я хочу дуже швидко прокоментувати. Я думаю, це був цікавий коментар. І дає мені певну надію, тому що тут прозвучали певні цікаві речі. Я повністю погоджуюся, що ця ідея, що певні групи в певних регіонах мають мати якісь великі права, він насторожує. І коли ми пригадаємо Боснію 97-6 років, що ми зробили дуже погано. У нас був рефлекс. Добре, пішли до виборів. Але якщо немає перехідного періоду, ви просто цих екстремістів уповноважуєте, і неможливо зробити цей політичний процес розбудови партій. Наприклад, у Боснії, я не пам'ятаю, яка це була політична партія, у них був шанс, але ми, міжнародна спільнота, не дали їм часу для того, щоб зміцнитися і виграти виборах. Ми послухали представника Донецька. Чому це важливо? Тому що кожен раз, коли Путін говорить про представників Донбасу, він не говорить про людей. У нас є 1.5 мільйони переселенців з Донбасу. І це важливо, тому що представники Донбасу, вони це не пан Захарченко та інші. Можливо, у Тарути краще те, що він є до Донбасу, ніж у Захарченка. Так, тепер пан Пономарьов. Ілля Пономарьов, thanks for having this wonderful event here. Дякую вам за цю дискусію. Я хотів запитати, декілька днів тому була прес-конференція пана Путіна, він говорив про миротворчу місію. He was saying something like, okay, so we agreed. І він говорив: добре, ми погодилися з миротворцями. Канцлер Меркель погодилася з тим, що миротворці мають мати допуск до всієї території Донбасу. Але питання безпеки. І як не дивно, він визнав, що справді від Москви залежить мир, але якщо буде тиск про створення цивільних адміністрацій, то тоді вам потрібно, це Путін говорив, вам потрібно говорити з ДНР, ЛНР. Вони мусять це робити. Чесно кажучи, певний час потрібно буде включити оцих представників до переговорів. Тому що коли ми говоримо про миротворців, без цих переговорів цими бойовиками, чи як ви їх назвете, мафією, але це було неможливо зробити миротворців. Але я повністю погоджуюся з Евелінен, Андрієм, що вибори можуть бути жахливими. Тут моє питання. Коли потрібно буде почати ці контакти з людьми на цих територіях? І в рамках якої конструкції може бути сприйняти це спілкування миротворчої місії, якщо буде створено нову цивільну адміністрацію? I think the basis for engaging them already exists. Я думаю, що є вже база для їх залучення. Сепаратисти мають представництво в тристоронній контактній групі в рамках Мінського процесу. Але я думаю, наша принципова позиція мусить бути, що політичні рішення, миротворча місія мусить вирішуватися в Москві, мусить проводитися переговори в Москві. Сепаратисти будуть залучені до
втілення цього до виконання механізмів. Після того, коли буде розміщена миротворча місія, то ніхто не треба буде співпрацювати з місцевими владами, і потрібно буде, щоб миротворча місія зайняла місце цієї влади. Тому не потрібно підвищувати їх статус і прирівнювати їх, скажімо, до Путіна та Суркова. Вони цього не мають. Звичайно, є проблеми з виборами, як росіян і росіяни створили проблеми для виборів на Балканах, в інших ситуаціях. І тут є важливість міжнародної адміністрації. Можливо, знадобиться перехідний період, рік чи більше, для того, щоб призначити дату на вибори в більш-менш нейтральних політичних обставинах, коли певні одіозні люди будуть усунені. І, можливо, після виборів потрібно буде довгий час для того, щоб виконати ці результати і не допустити нової хвилі насильства. Чи ми будемо використовувати цей період для того, щоб працювати над новою версією Конституції, чи це буде зроблено пізніше, це внутрішнє українське питання, це не так важливо. Але я вважаю, що процес переговорів, як пан Ніколаєнко сказав, його не потрібно змінювати. Я думаю, що тут може бути паралельний підхід США, нормандського формату, Мінської тристоронньої групи. Я думаю, всі ці механізми мусять працювати, і якщо США будуть діяти поряд з ЄС, з українцями, то нічого нового не потрібно. Стосовно миротворчої місії, я хочу сказати, що перше цю ідею висунула Україна, а не Путін. Можливо, що важко бути першим, хто складав там, наприклад, резолюцію Ради безпеки ООН, всі тебе критикують. Так, хочу, по-перше, перейти до представників Донбасу. Захарченко або Плотницький, вони не є представниками Донбасу. Коли Плотницький поїхав з Донбасу, всі його люди помістилися в пару машин, все. Друге, це миротворча місія, і що мусить іти за чим, послідовність заходів. Давайте прийдемо до Східної Славонії знову. Через місяць після повного розміщення сил командир сказав, що на території Східної Славонії немає військових, крім ООН. Все військове устаткування, всі солдати, всі незаконні формування, всі були переміщені на західний берег Дунаю. І після 2,5 років стабілізації, мирного врегулювання та вирішення інших питань, була проведена підготовка до виборів. Тобто ще раз хочу сказати, що Мінські угоди це не те, на що потрібно дуже дивитися, тому що вибори – це останнє, що потрібно зробити з цих кроків. Я тут багато говорилося про Боснію, Косово, про Східну Славонію. Перед тим, як говорити про те, що стандарт є в цьому, хочу сказати, що миротворці самі займалися певними речами, які ми не хочемо бачити, і тому нам потрібно боротися з корупцією серед миротворців, тому що це розхитує ситуацію в регіоні. Питання мирного врегулювання, примирення. Міжнародна спільнота дуже добре ставиться до виборів, але ми не так дуже добре
вирішуємо це питання історичної пам'яті, примирення і врегулювання. Саме в цій сфері не тільки миротворчі місії, але і перехідний період є важливим. Нам потрібно зрозуміти чітко, чого хочуть люди, які там проживають, які стандарти роботи миротворчої місії мусить вживатися. Ще одне питання. Hi, Jock Mendoza-Wilson from System Capital Management Group, which is the business group of System Capital Management. Це група Ахметова. My question is really about how do the panel, моє питання, how do the panel see a time frame? What sort of time frames are we talking? Які строки ви бачите виконання цього від переходу до припинення вогню, до встановлення цивільної адміністрації, до реінтеграції? Скільки років це може зайняти, якщо нам вдасться побачити прогрес в теперішньому мирному врегулюванні? Два з половиною роки. Я б думав, може, якщо це буде довгий період, то будуть дуже скептичні настрої в Україні. Потрібно забезпечити безпеку всіх громадян. І потрібен час для створення інституцій, які не будуть займати будь-яку сторону, якщо є політична воля з усіх країн. Можливо, це справедливі строки. Можливо, роки. Я згоден з вами для миротворчої операції, але що тут важливо, щоб донести уряду України, що миротворча місія є тільки частиною врегулювання конфлікту, тому що дуже багато потрібно зробити до і після миротворчої місії, і мене непокоїть, що уряд України не так багато робить для того, щоб підготуватися до встановлення контролю над цими територіями. І я сподіваюся, що миротворча місія досягне успіху. А у нас ще три питання. Thank you. I'm Alexey Garany. I'm professor from Kyiv, from Kyiv University. Це питання від Олексія Гараня, професора Києво-Могилянської академії з Києва. Special status. It was mentioned here стосовно спеціального статусу. Ukrainian public opinion doesn't support the special status and for obvious reasons. Imagine, українці не підтримують спеціальний статус, але уявіть, що там є миротворців, ми втілюємо політичні аспекти Мінського домовленості. Домовленості, тому якщо ми зробимо спеціальний статус, то означатиме, що Путін отримає те, що він хоче. Як посол сказав, що це буде троянський кінь всередині України, він зможе маніпулювати цим. І це буде нагорода агресору. Він досягне політичними шляхами те, чого йому не вдалося досягти військовими шляхами. It's a very, very important issue about, так, це важливе питання стосовно спеціального статусу і того, що прагне Путін. I don't think Putin needs Donbass. Я не думаю, що Путіну потрібен Донбас. Йому потрібен тільки конфлікт там. Як проблемне питання. Вчора draft law on reconciliation. Ми побачили в другому читанні закон про врегулювання. Я не міг його скачати, щоб прочитати, але я думаю, що там є важливі положення. Я сподіваюся, що в цьому новому законопроекті є ключовий момент про те, що Росія буде чітко зазначена як країна-агресор. І я думаю, що нам потрібно перейти до відповідного формату. Це не антитерористична операція, а міждержавний конфлікт.
Lieutenant Colonel Sylvia Szabowska, I'm the Polish Assistant Defense Attaché. Сливовська з польського посольства, атташе по обороні. Стосовно перекладу Конституції. Справді, починається з того, що Верховна Рада України від імені народу України. Але справді, там йдеться про народи, але там йдеться також про Верховну Раду. Яким чином НАТО може підтримати цей процес? І друге, National Security Council is very is quite supportive to Рада національної безпеки США підтримує надання оборонної зброї України. Наскільки мені відомо, що потрібно зробити, щоб це адміністрація прийняла це рішення? Стосовно НАТО, я думаю, що НАТО мусить продовжувати надавати весь спектр підтримки, який зараз є, це навчання і плюс до двосторонньої підтримки від США, Канади, Літви, інших країн. Я думаю, що потрібно продовжити показувати нашу відданість підтримці України. Тобто, щоб було чітко, що ми не передаємо Україну росіянам. І ми не збираємося робити ніяких окремих домовленостей з Путіним. Стосовно зброї. Тут все залежить від президента, він мусить прийняти це рішення. З того, що доступно в громадському доступі, ми знаємо, що рішення підготовлено до рівня кабінету. І якщо президент схиляється до цього, він просто визначає строки. І справді, якщо буде якесь політичне врегулювання, то буде легше сказати, що ми даємо Україні ці можливості для того, щоб, наприклад, протистояти новим порушенням угоди. It depends on what kind of agreement you have and whether Putin is open to any kind of guarantor. Це все залежить від того, яка угода буде, чи Путін може сприймати цю гарантію від НАТО. Звичайно, НАТО виступив гарантом по Косово. So they're an extremist force. They would come in. When the other forces, the local forces, тобто це уже крайній випадок, вони будуть приходити, коли ОБСЄ та інші міжнародні системи не впораються з конфліктом. І тут, для того, щоб таку дискусію підтримати наші панеліці, хочу сказати, що ці переговори є важкими. Я думаю, що зараз надавати формальну роль НАТО в цих переговорах не дуже корисно. Я думаю, що нам потрібно, щоб країни самі вирішили для себе. І також я думаю, що зараз не гарний час надсилати джавеліни в Україну через те, що відбувається в Петербурзі, але це жарт. Представник посольства України в США. Хочу, по-перше, сказати, що перше, справді, це не Путін і не Росія ініціювали введення миротворців. Це спочатку президент Порошенко ініціював і подав цю ідею до ООН. І друге,
стосовно формату. У нас є мінські домовленості. Росія взяла на себе зобов'язання в рамках цих мінських домовленостей. І до того, як Росія не виведе своїх бойовиків, свої сили з України, то не буде сенсу для того, щоб рухатися кудись в іншому напрямку. Michael Dotsenko, U.S. Ukraine Business Council. Michael Dotsenko, Business Rada. Both U.S. companies and Ukrainian companies lost a lot of business in the occupied territory. I'm not mentioning Crimea, that's totally separate story. But when it comes to the, let's be optimistic. Let's say that peacekeeping operations will proceed. The countries will provide the personnel. Країни нададуть персонал і все, що потрібно. For the IDPs to come back, obviously they would have to have jobs. Для того, щоб переселенці повернулись, потрібно робочі місця, щоб їм було куди повертатися. А в деяких випадках, наприклад, $200 million investment is not there anymore. Мав там маслоекстракційний завод, він вже не там, він зруйнований. The humanitarian convoys. І тут багато що було вивезено цими гуманітарними конвоями, так званими Росією. And the temporary administration, що може робити миротворча місія, як вона може співпрацювати з цивільною адміністрацією і з компаніями, які хочуть повернутися і створювати робочі місця. Якщо будуть створюватися робочі місця, це ключовий елемент для безпечного майбутнього, для добробуту і процвітання. Але для того, щоб бізнес повернувся, потрібно, по-перше, припинити насильство, по-друге, забезпечити верховенство права. Тобто тут це не якісь там космічні речі, а це основоположні речі. І навіть за найкращих обставин дуже важко створити нові робочі місця. Але якщо ми так творчо підійдемо до цього питання, якщо ми нам вдасться зупинити насильство, то можемо думати про це. Будь-який компонент, який забезпечить стабільність регіону, і будь-який західний внесок матиме за собою тиск також на Київ, тому що Київ мусить забезпечити верховенство права і подолання корупції для того, щоб міжнародні інвестори зайшли до країни і могли провадити цей бізнес. Це дуже важливий компонент, це ключі до успіху українського уряду. Це з Донбасом чи без Донбасу. Навіть без окупації. Чесно кажучи, я думаю, що потрібно було б говорити про робочі місця 21-го століття, які треба створювати в регіоні. У нас 4 хвилини і 5 рук. Через 40 секунд буду переривати. Take them all at once? Yeah, take them all at once, and then we can, then we'll have. Потім будемо відповідати на всі питання одразу. Last week, Elaine Sarayo, WIUU in Kiev, Ukraine. Secretary of State минулого тижня держсекретар США Тілерсон дуже чітко заявив про підтримку Україні. He reiterated it in a number of different ways. Він зазначив це різними шляхами. Я хочу чітко запитати стосовно Криму. Of the sovereign state. Would you please answer how that could play into leverage with Mr. Putin on coming possibly to the table for щоб розпочати переговори з Путіним про миротворчу місію?
Hi, my name is Dmitry. Thank you very much. My question is for Dr. Mendelsohn. It's about the capacity of the UN to implement this 21st century peacekeeping force. How you see it as different? How big of a role does the UN play in the civil administration that we're talking about? I mean, just what is the role and the capacity, and also the willingness of the countries in the UN based on what happened in Libya and everything else? Чи готові країни ООН це робити через досвід Foundation? Just want to verify something. Фонд Україна США, Надія Маконел, посадовці України говорили, що будь-яка миротворча місія, країна, яка бере миротворчі місії, потім не зможе надавати військову допомогу цій країні, чи це правильно чи ні. Останнє питання, Віктор Коваленко з української юридичної групи. That Ukrainian army will start massacre in Donbass after the liberation? Чому ви думаєте, що буде якісь вбивства, якщо українська армія просто звільнить Донбас? Українська армія звільнила Маріуполь, звільнила інші міста, і такого нічого не було поганого. We've talked about, we've volunteered various member states перше, ми закликали країни надавати свої сили для миротворчої місії, це Швеція і так далі. Я думаю, європейські країни дуже зацікавлені в тому, щоб врегулювати ситуацію на Донбасі. Я думаю, що є підтримка. Certainly in terms of having a peacekeeping operation, наданню миротворчої місії, чи Швеція, Австрія, Фінляндія готові надіслати велику кількість людей, я не знаю. Я би сподівалася, що це можливо. І тут, я думаю, Лівія – це неправильна аналогія. We had an ambassador killed there. По-перше, тому що в нас там вбили посла. Коли відбулося це вбивство, це мало надзвичайно негативний вплив на нашу здатність робити будь-що в Лівії. Навіть після того, як його вбили, був напад в Тунісі на школу, де вчилися багато людей з посольства. Analogy, I think, doesn't really extend here. Now, if there was that kind of violence, I suppose it would have an effect. But I think that the interest of many member states to see the stakes here are extremely high, and the idea that a foreign country can occupy another country is. Думка, що одна країна може просто захопити частину іншої країни, це повна ерозія норм ООН, норм, якими керується ООН. Тож, я думаю, в інтересах всіх покінчити з цим. Добре, годі, у нас просто часу не лишилося. А якщо щодо питання про те, що миротворці не можуть надавати озброєння? Я думаю, що це дуже прямолінійно. Не знаю чіткої відповіді, але якщо, на мою думку, якщо ви є миротворцем, то країна, яку ви представляєте, не може надавати озброєння. Мені було цікаво, чи це правило, чи просто питання практики. Наступне питання. Щодо Криму. Я думаю, секретар Тілерсон був особливо правий, коли він наполягав на тому, що ми ніколи не визнаємо Крим як будь-що інше, окрім території України. І санкції треба зберігати, санкції накладені у зв'язку з анексією Криму, аж до вирішення цього питання. Водночас, That's the Minsk is only about the Donbass, and that if Putin were to deliver, we should be able to. Водночас відзначив пан Вершбов, що Захід готовий розглядати питання Донецьку до Криму від Криму, і санкції, пов'язані із Донбасом, готові зняти у відповідь на повне виконання Мінських угод. Йдеться про надзвичайно важливу частину санкцій, і це, на думку Вершбова, має заходити Путін до власне виконання Мінських угод.
У питанні ж Криму позиція щодо санкцій буде доволі послідовна, так само, як це було у питанні країн Балтії під час холодної війни. Що ж, коли я думаю про те, на які виправдання піде Путін, для того, щоб виправдати, якщо він на це піде, прихід миротворців на Донбас, я не знаю, чи він вдасться до питання про те, що це було шляхом уникнення різанини. Я хочу відзначити, на мою думку, дуже важливо не допустити поширення міфів про цю ситуацію. Я хочу сказати, що, як мені відомо, Вікторія Нуланд дуже активно працювала з урядом, переконуючи їх, наскільки важливо для уряду України працювати з мешканцями Сходу, спілкуватися з ними і бути готовими до того, щоб пояснювати мешканцям Сходу України, як саме українська армія буде поводитися, необхідно пояснювати їм, що у разі місії Україна буде працювати із Заходом з повагою до прав людини і таке інше. Я дуже вдячний за те, що ви згадали питання Криму, але Крим дуже важливий для дуже важливо зберігати увагу до Криму. І треба бути реалістами. Крим не буде повернено до України аж до відсторонення Путіна від влади. Але я б навіть сказав більше, повернення Криму не буде без стратегічної поразки Росії взагалі. Я хотів би завершити тим, з чого, власне, починав, а саме нинішні миротворчі пропозиції з боку Росії представляють собою пастку, але і Мінськ від початку був пасткою, але ми змогли перетворити Мінські угоди на справді ефективний інструмент тиску на Росію, збереження санкцій. Саме тому я пропоную і миротворчу місію використати як вікно, як нагоду для дипломатії. Я ж хочу Що ж, я хочу сказати, що 2018 рік буде особливо важливим. Раніше ми Я ж хочу подякувати всім нашим експертам. Минулося те на те, що на початку наступного року у нас буде у центрі важлива кіберподія, яка також підніме питання кібернападів Росії на Україну. Також ми будемо говорити про економічні наслідки агресії Росії щодо України. Дякую всім і дякую нашим панелістам. Що ж, перекладацьку сесію закривав гірший перекладач Олексій Кузьменко. З вами також працювала Оксана Бедартенко. Дякуємо всім за увагу. Повертайтеся до нас знову і знову. З вами Голос Америки.